Отож, на лівобережжі Херсонщини, за даними західних аналітиків, українські війська атакували поблизу пойми та Піщанівки, тоді як російські війська нібито контратакували у Кринках. Наразі одним з завдань ЗСУ на лівому березі Херсонської області є порушення логістичних шляхів окупантів. Таку заяву зробив речник української добровольчої армії Південь Сергій Брачук. Він зазначив, що на сьогодні фактично не існує населеного пункту Кринки, тому що ворог намагається знищити плацдарми, які утримують наші морські піхотинці. Зокрема, противник максимально застосовує все, що має для вогневого ураження, у тому числі і авіацію. Але наші позиції утримуються. Брачук підкреслив, що зараз ЗСУ проводять рейдові та розвідувально-диверсійні дії, під час яких ми знищуємо техніку та особовий склад РФ. Брачук відзначив роботу 501-го окремого батальйону морської піхоти, який напередодні знищив декілька ворожих вантажівок на трасі Олешки-Нова-Каховка. За словами Брачука, ці машини мали забезпечити противника боєкомплектом. Саме порушення цих логістичних шляхів окупантів – одне з завдань наших хлопців на лівому березі річки Дніпро. Виходячи з міркувань постійної вразливості переправ, масштабна десантна операція є ймовірною лише як частина ще більш масштабного наступу ЗСУ на південному напрямку, який би ставив за ціль об'єднати армію умовно в районі Токмака. В іншому випадку, без вимушеного розпорошення сил, противник зможе концентрувати своїх військових для протидії висадці. А наші сили на лівому березі опиняться під виснажливим вогнем противника, ризикуючи бути відрізаними будь-якої миті. Іншим фактором, який може посприяти прийняттю рішення з проведенням форсування, є передача винищувачів F-16, які зможуть значно зменшити загрозу для наших переправ. Відігнавши авіацію противника від лінії фронту, окрім цього, всі переправи потребуватимуть прикриття ППО та систем РЕП, а також швидкого ремонту. На думку військового оглядача Романа Світана, український плацдарм на лівому березі Дніпра потенційно відкриває дорогу на Крим, але успіх буде залежати від двох факторів – реакції росіян на розширення плацдарму і наявності резервів у ЗСУ. Він зазначив, що плацдарм на лівому березі створювали підрозділи морської піхоти, які пройшли підготовку у Великій Британії. Зараз до розширення і зміцнення зайнятої ділянки вже підключили лінійні піхотні частини, які намагаються розширити її до рівня оперативного. Він зазначив, що наші військові змогли просунутися на 8 кілометрів уперед від берега, а щоб плацдарм став оперативним, ми маємо звільнити хоча б 15 кілометрів, щоб вибудувати інженерні споруди для перекидання на лівий берег важкої техніки. Це повинні бути понтонні переправи та дебаркадери для прийому барж. Світан вважає, що подальший розвиток ситуації з плацдармами буде залежати від реакції російського командування на те, що відбувається. Росіяни можуть зупинити свій наступ на Авдіївку і перекинути кілька корпусів під Херсон. Якщо цього не станеться, розширення плацдарму може продовжуватись аж до початку руху у бік Скадовська і Армянська. Якщо рухатись уздовж узбережжя Чорного моря, можливий захід до Криму двома-трьома способами – морський десант або рухатись вздовж моря до Армянська. Але такий рух буде залежати від наявності у нас резервів, інакше росіяни можуть перегрупуватися і видавити нас за Дніпро. Зокрема, на лівобережжі Херсонщини, неподалік села Тарасівка, воїни ЗСУ ударили по російській базі. Відповідне відео нині шириться мережею. Зазначається, що скоригували вогонь нашої авіації бійці підрозділу аеророзвідки Flying School. Для удару була використана керована авіабомба JDM, яка не залишила шансів окупантам. Варто додати, що це, на жаль, досить рідкі кадри ефективної і точної роботи української авіації, особливо на Таврійському напрямку, де небо, як і раніше, за ВПС Росії. Вони щодня наносять рандомні удари десятками некерованих авіабомб, і, можливо, більшість із них не влучає куди треба, але під таким вогнем морпіхам доволі складно просуватися. Якщо Росія метає аби куди, то Україна такого дозволити собі не може. Вже не вперше наносяться точні удари по російських солдатах у кількостях мотопіхотної роти або батальйону в їх тилу. Як можна побачити, удар був дуже успішний, і щонайменше кілька десятків російських загарбників стали 200-ми. А на Мелітопольському напрямку, за даними західних аналітиків, українські сили атакували поблизу Роботиного, Вербового та неподалік населеного пункту Копані. Що стосується російських загарбників, то тепер вони намагаються обійти Роботине з флангів та оточити українські сили, які, звільнивши село, впритул підійшли до головної лінії оборони окупантів, так званої лінії Суровікіна. Це складна мережа з різних фортифікаційних споруд, траншей, зубів драконів і всього того, чим її змогли обладнати росіяни під час окупації. Для них важливо
можливо не лише оточити ЗСУ, а й не дати їм просунутись за цю лінію оборони. Хоча місцями в районі Роботиного та Вербового українські підрозділи вже подолали перші позиції лінії оборони. Ще одна причина, через яку росіяни бояться прориву ЗСУ – залізниця, яка умовно проходить по пунктах Волноваха, Токмак, Джанкой і йде далі в РФ. Це важливий логістичний ланцюжок для росіян. З його допомогою вони постачають своєму війську техніку та людський ресурс. З цієї ж причини окупанти активізувалися на південь від Мар'їнки, щоб вибити ЗСУ якнайдалі від Волновахи. Я додам, що в середньому щодоби окупанти тут атакують приблизно по 10-15, а то й 20 разів. ЗСУ наразі тримають залізницю під вогневим контролем, але навіть зруйнувавши її в одному з вузлів, стратегічно українські військові досягнуть лише невеликої затримки у постачаннях, оскільки інженерні війська РФ можуть швидко її відновити. Тому важливо взяти дорогу під фактичний контроль. Окупантам для того, щоб зробити резервний шлях для постачання, необхідно привести до окупованого Маріуполя близько 5000 військовослужбовців. Якщо ж ЗСУ зуміють пройти лінію Суровікіна та взяти під контроль залізницю, їм відкриється шлях до Токмака та Мелітополя. А далі ми поговоримо про втрати ворога. Зокрема, на цій ділянці фронту воїни 66-ї окремої механізованої бригади імені князя Мстислава Хороброго знищили російський БТР разом з особовим складом. На відео можна побачити, як спершу броньовану машину уразив наш FPV-дрон, однак не знищив її. Остаточний удар був заданий артилерією ЗСУ, яка не залишила ворогу шансів вижити. Зокрема, було знищено російський БТР, а також особовий склад, який перебував на той момент усередині. Якраз після точного удару нашої артилерії у ворога дійсно не залишилось жодних шансів на те, щоб вижити. Загалом же за минулу добу на цій ділянці фронту було ліквідовано 6 російських загарбників. Про це повідомили Сили оборони Півдня. Там підкреслили, що реальні втрати набагато більші, а підрахувати їх завадили складні погодні умови. Зокрема, за минулий тиждень лише за допомогою БПЛА було ліквідовано 89 російських загарбників. Про це повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Зазначається, що окрім особового складу було ліквідовано 214 одиниць російської техніки, зокрема 39 танків, 41 бойову броньовану машину, 19 самохідних артилерійських систем, 31 гармату, 5 ППО, 66 вантажівок, систему РЕП, 132 опорних пункти, 4 склади з БК, 3 міномети та 6 реактивних систем залпового вогню. Я підкреслюю, що всю цю техніку ми знищили лише за допомогою БПЛА. Відповідно, це FPV-дрони та ті безпілотні літальні апарати, які підлітають до російських позицій, скидають на техніку ворога боєприпаси, і як результат ми знищили 214 одиниць російської техніки лише дронами і лише за один тиждень.